У Рівному більш ніж 11 тисяч дітей отримують дошкільну освіту. Але ще 2 тисячі такої можливості не мають, бо садочки переповнені. Де і як влаштувати усіх малюків, тепер міскуватиме тимчасова депутатська комісія. Завтра вона розпочне роботу, тому напередодні зібрали громадськість, щоб сказати, яких результатів від неї чекає. Результатом цього, на мою думку, має бути нова програма, яка буде називатися «Доступна дошкільна освіта». Мету, яку ми ставимо собі, це забезпечити, створити правильні передумови для того, щоб ця проблема з недостачею дошкільних місць, вона зникла. А ще хочуть, щоб комісія вирахувала собі вартість утримання однієї дитини в садочку. Тоді буде зрозуміло, скільки насправді грошей треба з бюджету, а скільки мають додати батьки, аби забезпечити дитині навчання і хороші умови. Серед іншого просять розібрати з електронними чергами, дослідити, як адміністрація закладу співпрацює з батьківськими комітетами. Попросили подумати над тим, щоб облаштувати підсадок приміщення колишніх класів для шестирічок. Голова комісії Любов Романюк пообіцяла взяти це все до уваги. Це не тільки паспортизація, скажімо, така умовна закладів дошкільної освіти, але це глибоке вивчення комунального майна, бюджетної сфери. І я думаю, що разом у нас цей процес вийде якомога краще. Батьки позитивно відгукуються про ініціативу навести лад в дошкільній освіті і готові сприяти роботі комісії. Комісію треба сприймати як партнерство, тобто діалог як між садочками, так і між батьками, а не щось таке чуже, що прийшло перевіряти, налякали всіх і дітей, завідуючи адміністрацію, які хочуть показати, чим найкраще. Ні, це просто дослідження. Долучитись до обговорення можуть усі бажаючі, тому в першу чергу батьків, активістів, освітян запрошують завтра на 11 годину в міську раду. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».